На Дніпропетровщині продовжують втілювати у життя програму відновлення біологічного режиму Дніпра. Одна із важливих частин програми – зариблення. Його збираються проводити щороку до 2025-го. Про це і не тільки. Говоримо з гостями студії. Директором Департаменту екології та природних ресурсів Дніпровської ОДА Русланом Стрільцем і головою правління громадської організації «Дніпровська природна інспекція». Віктор Кузора у нас у гостях теж. Доброго вечора, шановне панство. Вітаємо. Отже, розкажіть, будь ласка, більш ретельно про цю програму зариблення Дніпра. По-перше, на Дніпропетровщині з 2016 року до 2025 року є нова екологічна програма «Стратегія покращення екологічного стану та запобігання змінам клімату». Вона реалізовується на Дніпропетровщині і за рахунок бюджетних коштів, і за рахунок інвестицій основних підприємств забруднювачів. І важливою частиною цієї програми є розділ, що стосується відновлення стану водойм Дніпропетровщини, а саме відновлення стану річки Дніпро за рахунок відновлення біорізноманіття у Дніпрі, проведення так названих біоміліораційних робіт. Ми щороку з вами бачимо кількість синьо-зелених водоростей у Дніпрі, бачимо надлишкову рослинність, яка сьогодні присутня у водоймі, тому що і проточності вже тієї немає, як раніше, і замулення певне відбувається, тому, ну і ще ж браконьєри працюють. Тому дуже важливо сьогодні відновити саме біорізноманіття, біоресурс, який повинен бути у Дніпрі. По-перше, для того, щоб покращити екологічний стан річки Дніпро, а по-друге, дати рибакам, аматорам, рибакам, людям, які полюбляють взагалі рибалити, можливість все-таки побачити ту рибу, якої, ну, взагалі дуже мало сьогодні в Дніпрі, і аутобарогенні види риб, які раніше були у Дніпровському водосховищі, в тому числі і осетрові, на сьогоднішній день це дуже-дуже рідке явище. І ми розуміємо, що це дуже важливо, тому в рамках програми було розроблено проєкт спільно з наукою, спільно з громадськими організаціями. Проєкт зариблення. Що таке проєкт зариблення? Це коли науковці певними методами розраховують, скільки і якої риби, і де саме вона повинна бути випущена для того, щоб вона, ну, мабуть, більш в комфортних умовах росла, працювала, виїдала надлишкову рослинність водну і таким чином освітлювала воду і покращувала її стан. Крім того, ми не тільки займаємося процесом запуску риби і зариблення, ми ще працюємо з основними підприємствами-забруднювачами, які сьогодні здійснюють надлишковий вплив на річку Дніпро. В першу чергу це підприємство, комунальне підприємство «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради, який дуже великий обсяг води після очистки скидає в Дніпро, але ця вода була, ну, не до кінця очищена, скажімо так, і там вже і реалізовано захід з зменшення фосфатів у стічних водах, а фосфати – це саме є причиною виникнення синьо-зелених водорослей і ефективного розмноження. Тому цей захід впроваджено. Далі ще ведуться певні спільні консультації і напрацювання, і іноземний досвід використовується сьогодні. І третій етап, або третій елемент боротьби за чисте Дніпро – це боротьба з браконьєрами. Тому що можна цю рибу запускати скільки завгодно і як завгодно довго і багато, але якщо ми не збережемо цей ресурс, то ефекту від цього не буде. Я хочу сказати, що за результатами операції «Нерест» навесні 2017 року, ті результати, які показала Дніпропетровська область, вони найкращі на Україні. Рибний патруль, який є в області, він за результатами оцінювання був визнаний першим, знов-таки, на території України, вже Держрибагенцією. Але хочу сказати, що це заслуга не тільки рибного патруля або тільки обласної державної адміністрації, це заслуга, в першу чергу, всіх учасників процесу. А це були і органи Національної поліції, і водна поліція, і дуже немаловажливу роль в цьому відігравала ще громадськість, громадські організації, які долучилися до цього процесу, і ми ефективно відпрацювали. Я вам хочу сказати, що ті показники, які були там по конфіскованим рибі, по конфіскованим знаряддям лову, по відпрацюванню ринків, стихійних ринків, незаконних місць продажу цієї риби, то вони дали, ну, дуже позитивний ефект. І, ну, маємо, що маємо, і впевнений, що ми будемо продовжувати цю роботу.
На базі облдержадміністрації сформована робоча група, яка працює і будемо продовжувати. Ну, оскільки ми маємо зараз поруч представника громадської організації, не можу не спитати, браконьєрів багато? Ви ж їх знаєте за іншими підрахунками, ніж у національної поліції. Руслан інші. Олександрович правильно замітив, та создана робоча група, яка була создана при обласній адміністрації, вона принесла дуже ефективну роботу, тому що змішались всі служби, всі підрозділення і всі боролись за одну і ту ж ціль. Да? І ця робоча група, вона продовжила працювати і після запрету. И поэтому мы сегодня получили много и зарегистрированных транспортных средств и промысловиков, и рыбаков-любителей. Мы получили контроль над переловами даже у промыслов, не только у промысловиков, а у рыбаков-любителей. Да? Ведь та программа, которая разработана областью, есть еще промысел, который добывается, который тоже от себя зарыбляют. И вот благодаря сегодняшнему рыболовному патрулю, рыбоохранному, запущено, и ими запущено более там, 15 тонн рыбы в воду. Поэтому, а ее сколько туда не бросай, правильно, если мы не учимся ей правильно пользоваться, да, и сами не начнем себя, то ее также может быстро и не стать. Поэтому в этом году мы, конечно, увидели шикарные результаты по речке Самаре, и здесь по речке Днепро, это последующие зарыбления, которые были, ранее зарыбления, которые проводились. Сегодня мы увидели в прыловах и карпа, и амура, и у промысловиков толстолоба. Это все-таки промысел, который ведется, я надеюсь, настоящими рыбаками, да, которые трудятся, это не браконьеры. С него платится налог какой-никакой есть, и он будет компенсировать те зарыбления, которые будут проводиться в дальнейшем. С браконьерством в этом году, я думаю, что я не ошибусь, но браконьерство в этом году уменьшилось еще на 30%. То есть благодаря этой работе. Было составлено протокол более чем на 2 миллиона гривен ущерба. Они дошли до судов. Попались и электроловщики некоторые. А вот извините, что перебиваю, но вот среди тех, кто попались, высокопосадовцев богато? Нет, высокопосадовцев не было, к большой радости. Угу. Были практически, мы их называем, это не рыбаки, это трутовики, потому что рыбак, промысловик, это труд и очень тяжелый. А это те люди, которые прибежали, хапнули, уничтожили, им без разницы, что будет сегодня, завтра, их это никогда не интересовало. И побегли далі. Ну и вам хвилина на підсумок. Що стосується взагалі осетрових, то я хочу сказати, що до будівництва Дніпровської ГЕС, яка у Запоріжжі, взагалі осетрові вони підіймалися на нерест аж навіть до Київської області. І будівництво цих гідроспоруд призвело до того, що риба просто не може підійматися. А що стосується взагалі осетрових, то я буквально недавно, нещодавно дізнався такий факт, що та ж білуга, вона починає давати оцю чорну ікру, про яку ми сьогодні там тільки говоримо насправді, вона її починає давати тільки на 21-й рік свого життя. Тобто тут ще важливо дійсно не спіймати цю там за 1-2-3 роки цьому осетровому виду риб, а дати дійсно вижити, щоб вона почала давати якесь потомство. Ну хай і риби живуть, і ми на цій планеті, і в стольному місті Дніпро. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях був Руслан Стрілець, директор департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської ОДА, та Віктор Кузура, голова правління громадської організації «Дніпровська природна інспекція».